Доброго дня, друзі. Запитання номер 7. Задає його Ірина, місто Львів. Що для вас є щастям? Яка ваша місія у житті? Досить таке запитання ніжне і, я б сказав, навіть таке інтимне запитання для кожного. І я думаю, все-таки варто хоч раз собі його задати у житті для того, щоб зрозуміти справді, а що ж робить нас щасливими, що ж все-таки поєднує в нас цю радість, того бажання бути щасливим, оскільки є дуже багато різних висловів, які мають свою цінність, і я їх повністю підтримую. Дехто каже, що треба просто взяти і стати щасливим. Дехто каже, що треба просто себе налаштовувати там афірмаціями і тому подібними речами, внутрішній стан свій просто піднімати такими бурхливими хвилями щастя. У мене ж погляд на щастя – це рівновага, баланс гармонії такого, скажу, такої рівноваги у всіх сферах життя. Тобто, де б ви не були, чи це кар'єра, чи це відносини з близькими людьми, відносини з друзями, відносини з людьми, які вас оточують, можливо, випадковими оточуючими. Тобто, в природі є баланс, і те, коли, наприклад, міняється клімат, спочатку як, от якщо взяти, наприклад, територію України, літо переходить в зиму там вітрами, дощами, це все йде поступово. Ось так само зима переходить в літо також вітрами, дощами. Тобто є баланс, є своєрідна така ниточка гармонії, коли, наприклад, весною своя погода, там осінню своя погода, літом своя погода і зимою своя погода. Переважно це все в центрі. В центрі цей концентрат класної погоди. До чого я це говорю? Цей концентрат буде природнім і у нашому житті. Тобто ми маємо брати всі сфери і тримати на одному рівні. Тобто якщо ви відчуваєте десь баланс, де виберіть ту сферу, в якій у вас надлишок і трішки звітом часу виділіть на цей, де немає заповненості, немає тої золотої серединки. І ви будете щасливі, повірте. Це такі мої прості рекомендації. Дякую, Ірина, за таке запитання. Справді воно ніжне, щасливе. І я думаю, що кожен, хто подивиться це відео, проаналізує своє щастя і подивиться, наскільки його щастя відповідає стабільності, тобто постійності, оскільки ми деколи можемо бути щасливими декілька хвилин на тиждень, а весь наступний тиждень там бути нещасливими. Ну, буває таке. Подивіться, задумайтесь над тим. І бажаю вам залишатись постійно щасливими. Щастя всередині вас. Дякую вам за лайк. Гарного дня. Щасти, друзі.